Добрий день. Вчора в міжнародному центрі культури і дипломатії Меридіан відбулася щорічна конференція «Culture Fix, присвячена питанням використання мистецтва та культури у розв'язанні глобальних проблем, з якими стикаються люди, громади і людство загалом. Сам центр Меридіан це науково-дослідна установа. Що об'єднує провідних американських дослідників у різних гуманітарних галузях, і займається дослідженнями на стику культури, мистецтва та дипломатії. В конференціях меридіан беруть участь митці, мистецтвознавці, антропологи, соціологи і професійні дипломати. Одна із вчорашніх панелей називалась Захист культурної спадщини в зонах конфлікту, і само собою мова на ній йшла, зокрема, і про Україну. Провідним виступом на цій панелі був виступ видатного американського антрополога Річарда Куріна, який, до речі, сьогодні є виконуючим обов'язки ректора Смітсоновського інституту. І в своєму виступі він якраз розповідав про те, як російська армія під час цієї війни свідомо знищує українську культуру. Зокрема, він наводив такі приклади, як лише через два тижні після того, як Путін оголосив про приєднання до Росії чотирьох українських областей, зокрема і міста Херсон. Супутникові фотографії зафіксували російські вантажівки, які вивозили близько 10 тисяч експонатів із Херсонського обласного художнього музею. Загалом, як зауважив пан Курян, було зареєстровано біля 1700 випадків пошкодження або знищення музеїв, архівів і бібліотек в Україні. Він це в своєму виступі назвав прямим текстом воєнним злочином і заявив, що це не є окремими випадками, а є частиною великої кампанії з знищення української культури. «Окремо в Україні культура, ідентичність та історія стають мішенью. Зсумов зауважив Річард Курен в своєму виступі. Розповідаючи про знищення українських музеїв, він серед іншого пригадав і для порівняння, як він нещодавно був в Іраку, де брав участь в роботі команди фахівців, що допомагали у відновленні музею міста Масу, який раніше був знищений ісламською державою ІДІЛ. Ми витратили багато років, намагаючись відновити те, що іділ підірвала за кілька секунд. Зауважив пан Курін, і в Україні ракети бомби завдають стільки руйнувань, що знадобляться роки і роки та мільярди доларів, щоб це відновити. Також в цій конференції на цій панелі взяла участь і перший секретар посольства України в США Катерина Смаглій, яка розповіла і про важливість міжнародної співпраці у відтворення української спадщини, серед іншого, вона сказала таке: що станом на сьогодні ми все ще бачимо брак досвіду в американських університетах і в усьому світі. Тому що протягом багатьох років 40 мільйонна нація вважалася незначною, неважливою і такою, що не заслуговує місця в галереях, музеях і громадських місцях, сказала пані Смаглі. І саркастично додала, що єдине, що хороша вийшла з дій Путіна, це те, що Україна нарешті з'явилася на мапі. В цьому її підтримав знов таки Річард Курін, який зауважив, що незважаючи на те, що конфлікт, ну а насправді війна насправді почалася ще в 2014 році, але це не так було помітно в світі, і тільки повномасштабне вторгнення привернуло увагу світу, увагу як приватного, так і державного секторів. Які е, вирішили брати участь в допомозі Україні, Україні е, в збереженні української культури? Е, ну що ж, добре, що американські фахівці приходять до розуміння того, що ця Україна це не є просто якимось військовим конфліктом. Насправді це є. Війна на винищення, і російська армія виконує задачу не просто захопити українську територію, а винищити українську культуру, зробити так, щоб Україна перестала існувати. Добре, що це доходить до фахівців. Добре, що це починає доходити до дипломатів. І тому є надія, що не будуть нас примушувати до якогось перемір'я, а будуть розуміти про те, що є лише дві альтернативи або Україна переможе, або перестане існувати. На все добре.